Майже рік знадобився правоохоронцям, щоб знайти нападника на 27-річного ужгородця Михайла Грабера. Його в січні зловмисник облив кислотою. 20-річний хлопець призначив робочу зустріч потерпілому ось біля цього кафе. Але замість розмови на вулиці підбіг до нього та хлюпнув кислотою в обличчя. Після цього Михайло Грабер переніс кілька операцій та частково втратив зір. Нам вдалося телефоном зв'язатися з ним, розповів, що наразі почувається добре. Стан зараз задовільний, в принципі. Тобто, ну, єдине, що ще треба буде весною поїхати в Одесу на реабілітацію в Одесу. А так, в принципі, все хорошо. У поліції кажуть, що мотивом для молодика стали особисті неприязні стосунки. Підозрюється 20-річний уродженець Тячівського району, який навчається в Ужгороді. Скоїв цей злочин на ґрунті ревнощів, прирівнувавши свого уявного суперника. До злочину він добре підготувався. В мережі інтернет за межами області придбав сульфатну кислоту, зателефонував потерпілому, назвавшись іншою особою, сказав, що йому потрібна допомога, там, зокрема, страховку йому треба. Нападнику оголосили про підозру та обрали запобіжний захід. Вчора суд ухвалив домашній нічний арешт з 22 години ночі до 6 ранку. Під час розгляду даного клопотання прокурорам та слідчим не було наведено ризиків, які б слугували підставою для застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Більш того, в судовому засіданні слідчий зазначив, що процесуальна поведінка юнака є належною. Тобто хлопець не уникав контактів з поліцейськими і не намагався втекти. З цим рішенням категорично не погоджується прокуратура. Прокурори просили тримання під вартою, тому вже готують позов до Закарпатського апеляційного суду. Прокуратура області з таким рішенням не погоджується, вважає його недостатнім і таким, що не відповідає тяжкості скоєного злочину. У поліції справу кваліфікують за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За це підозрюваному загрожує від 5 до 8 років в'язниці. Під вартою він до 27 листопада.